Прикро, коли тобою керує біль. Потрібна допомога. Чому б не прислухатись до мудрих підказок природи? Задоволення від роботи псує підступний біль. Необхідно лікуватись. Будинні справи легкі та непомітні, поки біль не завадить їх виконувати. Апізартрон – мазь, в якій бджолиний секрет лікує. Надійне рішення при болю в спині, м'язах та суглобах. Апізартрон – лікує, зігріває, болю позбавляє.